Сухі борщі, окопні свічки та гуманітарна допомога. Все це волонтери Закарпаття готують для захисників. Помагаємо підрозділам Збройних сил України, Державній прикордонній службі, патрульній поліції в Закарпатській області. Далі, тобто всім підрозділам, які потребують допомоги, ми на Харків відправляємо, і на Донецький напрямок, і на Луганський напрямок. Основним і найнеобхіднішим завданням для волонтерів є забезпечення військових всією необхідною гуманітарною допомогою. Сьогодні у нас прийшло запит на термобілизну, на керемати, на спальні речові, верніше, теплі ці мішки. Далі газові балони, якраз ми сьогодні замовили, дуже потребують. Зараз вони гарно використовуються в окопах, тому що хоча б трошки, знаєте, вони можуть собі їсти підігріти, і чаї, і каву. Далі ми підготували, зараз у нас буде відправлення, у нас є отакі аптечки такого формату. Є в нас маскувальні халати, є білі, є зелені, наприклад, у нас ми теж оце все їм зараз будемо відправляти. Окрім амуніції, аптечок та інших необхідних речей, які допомагають нашим захисникам трохи комфортніше почувати себе в зоні ведення бойових дій, волонтери також надають їм окопні свічки. Тобто, в даний момент, то, що хлопців зігріє більше за все, тобто, ми зараз це і збираємо. Тепловізори також входять в список необхідних речей. Зараз ми взяли, теж з друзями допомогли закупити тепловізор, який поїде один з підрозділів. До волонтерської організації долучилися також звичайні господині, які готують для наших воїнів сухі борщі. Дуже багато господинів долучається до цього процесу, сушимо вдома, а далі збираємося для того, щоб запакувати. От у нас є пакети на однопорційні, такі дойпаки, де військовий собі просто роздирає, заливає туди 400 грам кип'ятку, настоює 10-15 хвилин і вже може їсти. Тобто вся їжа придатна відразу до споживання. Допомагають волонтерам у знаходженні необхідних речей різними способами. Хтось приносить необхідні товари, хтось донатить кошти, а хтось займається перевезенням товарів на лінію фронту. У нас є друзі з Польщі, Кольпінг. Вони дуже нам допомагали і допомагають з перших днів. Вони бувають нам теж привозять потрібні речі. Плюс у нас є ще комітет медичної допомоги, теж волонтери, вони теж нам допомагають. Тобто ми сумісними зусиллями, трошки там. На рахунок коштів у нас є в організації рахунок, куди люди можуть скидувати свої донати. Благочинники стараються зробити все необхідне, щоб забезпечити надійний тил для наших воїнів, за що військові дуже вдячні. Якось так ми збираємо ці кошти, щоб хоча б якось трошки наблизити нашу перемогу, щоб нам самим хочеться бути, не просто сидіти вдома, нічого не робити. Тому що приємно, коли хлопці дзвонять, і вони дякують.